Півтори години очікування, дві пересадки. Тепер, аби купити квиток до Новомосковська або Павлограда, доведеться їхати на автостанцію лівого берега. Раніше транспорт відправлявся напрямку з центру міста. Чи зручний новий маршрут, розкаже у темі дня Христина Тепченко. Ще минулого місяця маршрутки з центру відправлялися до Павлограда та Новомосковська напряму. Тепер за новими правилами пасажири спершу мають дістатися центральної зупинки біля торгового центру на вулиці Харківській. Звідти на проїзній маршрутці їх доставляють до автостанції на Слобожанському проспекті. Там, придбавши квитки, люди нарешті пересідають на Новомосковський або Павлоградський автобуси. Ціна не змінилася, проте зі зручностями проблеми, кажуть пасажири. Це і викликало масу запитань до чиновників. А цирка тепер ходить костиль на лівий берег за 4 гривни до той автостанції. Розмір цього автобуса максимальний. Чому він може працювати від цирка, але не їхати в Новомосковськ напрямую? Ні, ребята, нужно писать жалобы, иначе нас так і будуть доїть. Логістика не для них явно. Скільки часу треба, аби від зупинки на правому березі дістатися автостанції на лівому? Деталі перевірили самі. Точка відліку Воскресенська, 14, до зупинки транспорту, який їде на лівий берег, ми йдемо не поспішаючи. 20 хвилин і ми на місці. Давай, будь ласка. З місця рушили ще за 20 хвилин, бо чекали, доки автобус наповниться. Від зупинки на набережній до автостанції на лівому березі ми їхали 15 хвилин. І все б не так критично, якби не черги по квитки. А це ще хвилин 15. Тож підсумовуємо. 20 хвилин, щоб дійти від Воскресенської до зупинки на вулиці Глінки. Стільки ж чекали, доки транспорт рушить. 15 хвилин зайняла поїздка до автостанції і 15 стояли в черзі до каси. Ще 20 хвилин чекали відправлення автобуса. Відтак, аби дістатися, наприклад, Новомосковська, ми витратили 1,5 години. Найбільше люди обурені неточним графіком. Час, вказаний у квитках, кажуть, не відповідає дійсності. Просто удивляється час чекання. Ба більше, сам водій не знає, коли відправляється автобус. У вас по білетам все фіксується, тобто у вас є определене час, якийсь определений графік. Ви не знаєте свій графік? Не знаю. В обласному управлінні усі ймовірні помилки не заперечують. Мовляв, з часом систему вдосконалять. Це все регулюється, скільки було і зимовий період, і замети, і сніг, і все, що завгодно. Тобто за неділю ще рано казати про негатив. І додають, автостанцію перенесли, аби розвантажити центр. Нове місце посадки, кажуть, зручне для пасажирів, які їдуть з Перемоги, проспекту Богдана Хмельницького і Тополі. Відтепер їм не доведеться ловити павлоградські і новомосковські маршрутки на зупинках Слобожанського проспекту. Христина Темченко, Сергій Гончар, Євген Лопотніченко. Деталі.